Ну раз нас нормально подивимось. Вас снимали? Нема, лево зброю. Нема, нема. Все должно быть попадати. Машины выйдите, сказал. Кто? Пане Бойко, почекайте, будь ласка. Не было команды, добре? Ух ты, встань там, пожалуйста. Встань, встань. Не тиши. Пане Бойко, для історії, скажете Путін хуйло? А? Я скажу так. Чья це є? Російська армія створила агресію проти України. О, вже чудово. І ми будемо захищати. Давайте ми з вами знімемось так. Так, я. Скажете Путін хуйло? Путін хуйло я не скажу, я не ругаюсь. Скажіть, будь ласка. А я скажу, що російська армія зробила агресію проти України. Добре, скажіть, російський воєнний корабль йде нахуй, скажете? Кому? Російський воєнний корабль йде нахуй. Руки забери. Не балуйтесь, не балуйтесь. Руки забери. Цього не можна. Цього не можна. Цього не можна. Цього не можна. На колені встань! Тихо, тихо, тихо. На колені встань! Тихо, тихо, тихо.